Готуючи випуски про хабарників, для себе я розділив ці злочини на кілька видів. На тих, хто гроші несе за незаконні дії, на тих, хто гроші бере за ці ж незаконні дії, і на тих, хто гроші вимагає через те, що має певну владу. Саме про кілька таких випадків далі. Розпочну сьогодні з Черкаського регіону, а точніше з Черкаського гарнізону, адже саме його прокурори викрили, а потім затримали підозрюваного в хабарництві чиновника. Обіймав той посаду в Державній службі з надзвичайних ситуацій – підполковник Служби цивільного захисту. Ось все, що пишуть про особу підозрюваного в прокуратурі, а от про сам злочин розповідають більше. Чоловік, за даними слідства, вирішив заробити чисто на своїй посаді. Гроші став вимагати просто за те, щоб не заважати працювати ріелторській фірмі. В обмін на винагороду обіцяв без штучних перешкод прийняти документи на придбання 3 квартир для працівників ДСНС та направити їх до державної іпотечної установи. Під контролем правоохоронних органів хабарник одержав $500 США – першу частину неправомірної вигоди за реалізовану квартиру. Загалом же чоловік вимагав $1350. Так пишуть в повідомленні. Чому суму не округлив до 1400 чи 1300, одному йому відомо. Втім, не над цим чоловіку треба думати зараз. Зараз йому потрібен гарний адвокат, адже згідно звинувачень загрожує йому реальний тюремний строк і на додачу конфіскація майна. З центру України переносимося на Прикарпаття. Тут за справу взялися слідчі Державного бюро розслідувань. Черговою їхньою здобиччю став начальник одного з митних постів на Івано-Франківщині. Знову митниця. Тут навіть не маючи наміру вимагати хабаря, тобі його рано чи пізно хтось може запропонувати за те, аби ввести незаконно товар чи не збирати всіх документів. Варіантів маса. Та герой нашої історії, за даними слідчих, чекати не хотів. Він сам звернувся до, так би мовити, клієнтів митниці і вимагав гроші. В разі відмови обіцяв влаштувати, так би мовити, солодке життя, а конкретно погрожував. Більше читаємо на сайті Держбюро розслідувань. Службовець вимагав неправомірну вигоду від фізичних осіб-підприємців за нестворення штучних перешкод під час розмитнення товарів, які ввозяться з країн ЄС. Задля безперешкодного оформлення товару «тканина для виготовлення ролет» керівник митного посту вже отримав $2000 США. А далі інформація трохи не конкретна. В ДБР пишуть, що керівник митного посту вже отримав $2000 за оформлення товару. І в цій же статті говориться, що затримали його під час отримання $2500. Тож або чоловік просто не отримав весь хабар, або ж він вже не раз привертав подібні оборудки. І, судячи з повідомлення слідчих, такса варіювалася від 2 до 2500 доларів. Втім, це лише мої висновки, я, так би мовити, точно не знаю. Все це має встановити слідство. І на фінал сьогоднішнього огляду історія про начальника одного з відділів прокуратури на Волині. Він тут якраз не герой, який викрив хабарника. Його самого підозрюють в тяжкому злочині. Історія почалася з того, що підозрюваний прокурор, схоже, вирішив перестати витрачати гроші на пальне. Далі діяв просто. Прийшов до власника однієї з заправних станцій і прямо сказав: «Ти мені будеш регулярно, за вимогою, давати талони на 100 літрів диспалива, а я по своїй доброті душевній просто не буду псувати тобі життя». В голові прокурора, схоже, пропозиція виглядала ідеально, однак директор відмовився. Після цього дивним чином проти власника АЗС розпочали кримінальне провадження. Провадження провели на заправці обшуки і навіть вилучили в якості доказів 1200 літрів пального та частину обладнань. Згодом справу закрили, а прокурор знову прийшов до власника і знову натякнув на те, що від талонів на пальне він все ще не відмовляється. Врешті безлад вдалося зупинити. Затримали вимагача на гарячому. Було задокументовано факт одержання неправомірної вигоди – талони на 100 літрів диспалива. Під час обшуку оперативники, слідчі, теруправління ДБР та працівники Генінспекції ГПУ вилучили предмет неправомірної вигоди. Наразі фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Здавалось би, 100 літрів пального – не такий вже й солідний хабар на фоні 100-тисячних доларових оборудок, про які іноді все-таки звітують в прокуратурі і СБУ. Однак злочин є злочин. Головне – за успіхами в затриманні таких дрібних вимагачів не забувати, що треба працювати і над топ-чиновниками, адже суми, які фігуруватимуть в таких провадженнях, будуть величезними, і на них можна буде купити не одну заправну станцію. Я ж хочу вірити, що на місця посадовців-хабарників прийдуть більш гідні люди, а ті, хто простягає руку за конвертом з грошима чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково одягнуть кайданки.